Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – природа, частина навколишнього світу. Подумай, будь ласка, що таке навколишній світ? Правильно, навколишній світ – це все те, що нас оточує. З чого він складається? Усе, що тебе оточує, це навколишній світ. Він дуже різноманітний. Частиною навколишнього світу є природа. Природа – це все, що існує навколо тебе, крім того, що створила людина. Природа надзвичайно різноманітна. Щоб було краще її пізнавати, усе, що належить до природи, поділяють на дві групи. Згадай, які це групи? Правильно. Це в нас буде група. Поглянули на перший малюночок. А на другий. Правильно, на першому малюнку зображена нежива природа, бо там є водичка, водоспад сам, дощі, хмари, сонечко, каміння, гори. Це буде в нас нежива природа. А на другому малюнку зображені тваринки, пташки, травичка, дерева, діти, так, дівчинка, квітки. Все це в нас буде відноситися до живої природи. Отже, природа поділяється на живу та неживу. Нежива природа – це вода, повітря, сонце, місяць, зорі, гірські породи, ґрунт. А жива природа – це всі організми – рослинки, тваринки, гриби, бактерії та особливо є й люди в нас. За якими ознаками жива природа відрізняється від неживої? Що потрібно організмам для життя? Головне, що маємо пам'ятати, це те, що жива природа – рослини, тварини, людина, бо вони народжуються, живляться, ростуть, дихають і відмирають. Оце особливі ознаки природи саме живої. Живі істоти або організми, на відміну від неживої природи, народжуються, дихають, живляться, ростуть, розвиваються, розмножуються і відмирають. Для життя організмам потрібно світло, тепло, вода, повітря та поживні речовини. Скориставшись малюнком, розкажіть, як пов'язані між собою нежива та жива природа. Між живою та неживою природою існують міцні зв'язки. Нежива природа є довкіллям, у якому живуть рослини, тварини, люди. Жива природа не може існувати без неживої. Нежива природа дає організмам сонячне світло, тепло, воду, повітря, поживні речовини, без яких ми та всі живі організми не могли б прожити. Водночас жива природа впливає на неживу. Рослини очищують повітря. Рослини і тварини беруть участь у утворенні ґрунту. З їхніх решток утворюється перегній, який робить ґрунт родючим. Наприклад, осінній листопад, гроза з громом і блискавкою тощо. Інші зміни відбуваються повільно. Їх можна побачити лише через багато років. Наприклад, руйнування гір або утворення ґрунту. Природа – це все, що існує в навколишньому світі, крім того, що створила людина. Природу поділяють на неживу та живу. Нежива і жива природа між собою пов'язані. Подумай, будь ласка, що з твого довкілля належить до неживої природи, а що до живої природи? Подумай,
За якими ознаками це можна визначити? Дякую за увагу! Ви молодці!